наводять мережі, приводять до ладу фасади, скляють вікна та балкони. У громадах Криворіжжя тривають відновлювальні роботи та підготовка до нового опалювального сезону. Донедавна Мар'їнське, Велика та Мала Костромки, Зеленодольськ, Апостолове були практично під щоденним ворожим вогнем. Армія агресора пошкодила та зруйнувала там тисячі будівель, квартири, приватні будинки, лікарні, школи та спортивні заклади. Зараз, коли ЗСУ посунули росіян вглиб Херсонщини, у Криворізькому районі стало спокійніше. Ворожа артилерія не дістає. Як громади потроху відбудовують своє життя – далі в сюжеті. Ховалися від снарядів у ванній кімнаті, дотримувалися правила двох стін, а було й таке, що спали на підлозі 3 місяці поспіль. Все через щоденні ворожі атаки, розповідає мешканка Зеленодольська пані Марина. Тож місцеві добре навчилися відрізняти зброю, з якою ворог гатив по мирному місту. Неодноразово потрапляв під обстріл і її будинок, каже жінка. Кожного дня і кожної ночі у нас були обстріли. Майже кожного дня і кожної ночі. Лупили так, що страшне. Ну, зараз тихіше, слава Богу, слава ЗСУ, дуже віримо в ЗСУ, дуже сподіваємося на ПВО, дуже хочемо перемоги. Нині комунальники потроху відновлюють пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. Зараз фахівці працюють і в місцевій спортивній школі. Кілька ворожих атак і заклад залишився без жодного вцілілого вікна. Директор школи розповідає, найпотужніший обстріл був місяць тому. Тоді до спортшколи прилетіли 9 російських снарядів. У нас обстріли були в течение 5 месяцев, когда было прикосновение фронта, были повреждены у нас 360 квадратов стекла. Это малый зал, средний зал и большой зал. И крыша. И на стадион, на детской площадке прилетала, на спортивной площадке у нас была и грады, и стволевое оружие. У Криворізькому районі Зеленодольська громада постраждала від російської агресії найбільше. Лише у місті Зеленодольськ потрощені ворожими снарядами 45% будинків. Нині російські обстріли трохи вщухли. Люди повертаються до своїх домівок. Тож нині у пріоритеті відбудова пошкодженого житла, каже очільник громади Дмитро Невеселий. Мета – встигнути відновити все, що можна, до холодів. Тому більшість коштів зараз йде на закупівлю будматеріалів. Відновити зруйноване окупантами допомагають і міжнародні фонди. В громаді триває і розмінування, бо територія всіяна ворожими подарунками, що залишилися після обстрілів. Хлопці з ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити небезпечно. Якщо взяти місто Зеленодольськ, то за період військової агресії було знешкоджено більше 2000 вибухонебезпечних предметів на нашій території. Постраждала від руського міра і Апостолове. Ось такий вигляд має зараз капітально відремонтований 2 роки тому ліцей. У ніч на 22 липня 2 ворожі ракети вщент знищили опорний навчальний заклад. Частина сучасних меблів, інтерактивне обладнання та величезна бібліотека за кілька секунд перетворилися на друзки. Але не все, кажуть освітяни. Бо коли в березні рашисти почали щільно обстрілювати громаду, частину приладдя поховали. Врятували меблі, врятували те інтерактивне обладнання. У нас була така вказівка зняти те, що можна зняти, і воно у нас знаходилося в тих приміщеннях, які якраз не постраждали. Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас не загоїна рана, для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Того дня росіяни скерували на мирне місто 7 ракет. Вони практично знищили 3 місцеві школи. До війни там гризли граніт науки майже 2000 дітей. Лише попередні збитки – щонайменше 150 мільйонів гривень, кажуть в управлінні освіти Апостолівської міськради. Водночас комунальні служби поспішають ліквідувати наслідки обстрілів та вчасно почати опалювальний сезон. Усі котельні технічно готові, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Ми розуміємо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Ми деякі резерви, комунальні підприємства і енергетична інфраструктура готова, додаткові матеріальне забезпечення щодо ремонтів. Тобто ми готуємося до цих надзвичайних ситуацій, які вони можуть зробити. І в нас є досвід протягом 8 місяців, ворог бив неодноразово по різним об'єктам. Українські військові відтіснили ворога і посунули лінію фронта вглиб Херсонщини. Завдяки цьому по Криворізькому району росіяни вже не дістають з ракетних систем залпового вогню та артилерії. Тож до прикордонних громад поступово повертаються тиша та місцеві жителі. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».